І ще одну злочинну групу викрили на Дніпропетровщині. На цей раз махінації крутили із пальним. На потужностях нафтопереробного комплексу ділки налагодили повний цикл виробництва дизельного пального та бензину. Про це повідомляє Дніпропетровська обласна прокуратура. За даними слідства, організатори нелегального бізнесу – двоє братів з Дніпра. За спільників були директор НПЗ і власники АЗС. Готову продукцію реалізовували через мережу підконтрольних автозаправних станцій по всій країні без жодних документів. Правоохоронці провели обшуки на території 8 областей за місцями мешкання фігурантів, офісах підприємств, НПЗ, а також у місцях збуту фальсифікованого пального. Під час обшуків у ділки вилучили понад 850 тонн нафтопродуктів та обладнання, а також готівку в національній та іноземній валюті на загальну суму майже 200 мільйонів гривень. На виробничі потужності незаконно НПЗ, АЗС, рахунки комерційних структур, задіяних в оборудках, накладено арешт. Окрім того, 10 учасникам організованої злочинної групи було повідомлено про підозру за кількома статтями Кримінального кодексу України.